Доброго дня, Олександр. Скажіть, будь ласка, при опорі крокови у двох точках на зовнішню стіну будинку та на центральну посередину Теоретично буде відсутній розпір довжина кроку 4 метра. Це називається називаються Наслонні крокові. Наслонні але для того, щоб у вас там не було розпору, треба виконати умови. Вони прості, але їх треба виконати. Значить, дивіться. Я, я, я тут як цей. А, ось. О. Тепер все гаразд. Перфекціоніст. Ну ви ж звіняйте, хлопців, я бачу, що в мене в настройках щось не те. То підправив трошки. Щоб вона мене не тарбувала. Так, планшет, погнали І так, є е, е, в, е, в нас. Різний підхід до формування системи даху, я рахую, що якщо є можливість сформувати безразпорну систему, то краще формувати її. Безразпорна система може формуватися як фермою, так і наслонними стропилами кроками. Тобто і той, і той варіант він підходить. Ну, просто буде дуже сильно відрізнятися внутрішній простір, тобто якщо він нам потрібен. Відкритий повністю, от як у мене, коли заходить сюди хтось не непідготовлений, тобто непідготовлений він це бачить. І перше в нього питання а де затяжка? Ну, навіщо затяжка, якщо я формую безразпорну систему з наслонних кроків? Затяжка не потрібна. Вся ідея в тому, що коли ми робимо врізки Таким чином формуються горизонтальні площадки. Вибачте, хлопці, потрібно звикнути, де, де там видно. Наприклад, ось тут у нас центральна балка, на котру ми спираємось. Звісно, симметрично пішло туди. А тут в нас моурлат. Хто захоче, знайде, є навіть е, е, доказ того, що при такому формуванні немає ніякого розпору, тобто теоретичний, е, господі, теоретична розкладка, доказ того, що це вірно. Навіть коли в нас є ось, ось така вертикальна таке вертикальне навантаження, ми знаємо з вами, що якщо в, ми візьмемо так, брусочок і покладемо його. Ну, в житті, я думаю, багато хто стикався з цим, і от сюди будемо тиснути, то оцей от наш брусочок, він піде в бік ось сюди, тобто є оцей розпор. Звичайна ситуація у житті. Але в конструкціях, коли формуються ось такі горизонтальні площадки, от цього, е е цього усиля його нема. Просто нема, тому що все навантаження передається строго вертикально. Це теж гарно, тому що тут є стіна в нас є шпілька, котра прикручуємо рула до стіни. І якщо є якесь бокове такий такий боковий тиск, у нас може призайти ось тут розрушення конструкції. Тобто наша стіна може просто ну із за цього бокового тиску. Розвалитися. Вона не розрахована на такі на, на, на тиск ось Тому е, дві. Мінімум дві. Інший підхід, коли ми формуємо ферму, з вами, наприклад, Ну не можемо ми покласти цей оцей елемент. Ну Нема в нас стін, на котрий він може спиратися. В такому разі, верхні частини. Може формуватися фірма. І ось ця затяжка працює на розтягнення. А дві площадки ми формуємо отут і отут, в зонах Маурлаца. І це теж безразпорна система. Те ж саме при вертикальному навантаженні в нас зусилля передаються строго вертикально. А той розпор, який виникає, він знімається от цією розтяжкою. Зрозуміло, тобто є і ті, і ті, і ті під підхід. Ну, оцей варіант називається Наслонна Крокви. Наслонне стропіла. Ну, якщо російською. Так, я ж вчу українську. В цьому свій час. Так, ясно. Тому при 4 метрах, якщо ну, є такі, таке поняття як остаточний розпір, що, що це значить? Це значить, що якщо в нас з вами деревина ну, січення нашої кроки маленьке, тобто оця висота недостатня для того, щоб задати нам жорсткість цього елементу, і він під нашим навантаженням буде отак от вигибатися. Бачите? То так тут може з'явитися це зусилля. Може з'явитися Оцей називається остаточний розпор. Із-за того, що дерево, воно не стронкає, воно достатньо по собі еластичне. Тому перший розрахунок в дерев'яних конструкціях це по другому придільному состоянню. Тобто по деформаціях. Якщо по деформаціях проходить, Наше січення, то тоді робиться розрахунок по першому предельному состоянию перевіряється на міцність. це метал і дерево. Зрозуміло. Ну, а виходить так, що, от іноді, знаєте, приходить хтось бачить, що ми там, наприклад, на прильоті 104 метри кладемо там крокву 150 десь. І починається. Ось мій дід, він сюди клав з жердину 100 міліметрів, і ось дах стоїть 20-30 років, і все в нього гаразд. Не треба сперечатися, так воно і є. Тому що дід-китаєць, він звик до таких форм. Ну, а ви, якщо звикли до таких форм, то вам це не підходить. Враховуйте це.